У Виноградові люди скаржаться на надто низькі пенсії. На 940 гривень, кажуть, ледве виживають. А підвищення обіцяли ще кілька років тому. Мінімальна пенсія повинна бути 4247, а ми одержуємо 949. Я вже 5 років мінімальну пенсію одержую. Я на неї прожити не можу. Взагалі не можу. Я у вічних довгах. Так, коли ми ще вірували на нові ставати, так ходили, ну, по людях. Або тепер і нога, і поперек. Так що жити з тими грошми не можна. Чоловіки кажуть, економлять на усьому. Десь допомагають діти, десь живуть на пенсію дружини. Кідний син, що допомагає тут, там та все. Вони... То і він платить і комуналку, все, ну і з тої пенсії і мені треба щось. Комунальними платежами, то все рішає жінка місто мене. Аби з'ясувати, чому чоловіки отримують менше мінімальної пенсії, ми звернулися до начальника місцевого пенсійного фонду. Він каже, відповідно до закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування України, усі люди, які мають необхідний мінімальний стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років, за нормою, яка діє із 1 жовтня 2011 року, повинні отримувати 1247 гривень. Однак варто зазначити, що до цього часу мінімальний стаж складав для чоловіка 25 років, а для жінки 20. Що люди, які до вас звернулися, у них на той момент не було відповідно 25 або 20, до них існує постанова Кабінету міністрів України номер 265, якому передбачено розмір пенсії для тих категорій 949 гривень. Наприклад, я вам розкажу, що було моє доступно, дядя Міша зіставав і дядя Вася однаково 949 до цього зміни до березня 2014 року. Ну, одного чоловіка було 26 років стажу, у другого було лише, може, 15 років. То, у кого було 26 на сьогоднішній день, так як у нього був необхідний 25 мінімум, буде отримати 1247 або з 1 травня 1312, але у того, у кого не було, то лишилося 949. Чоловіки зізнаються про ці цифри і самі давно знають, однак це нічого не змінює. Грошей украй недостатньо. Що їм робити в уже похилому віці, не розуміють. Пан Корош каже, зміни передбачають, однак коли вони відбудуться, невідомо. З 1 жовтня приймуть там якісь постанови, які будуть регулювати і будуть піднімати, тобто будуть проти так назад оптимізації пенсійних виплат, бо давно не робилися тим людям перерахунок. Ну, на якій формі? Який розмір? На сьогоднішній день ми ж не можемо казати, воно ще не прийнято, просто розробляється. Тож, на жаль, поки людям залишається тільки чекати і продовжувати економити на усьому можливому.